потрапили все ж таки на такий невеличкий шматочок, кусочок перукарського уроку, так? Тобто я трішечки вам просто розкажу про зачіски, так? У вас на столах є такі якби загадки, і ви маєте це відгадати. Це не обов'язково, в принципі, так, щоб вам було цікавіше. Я буду розказувати про ці зачіски різних типів, так? А ви собі, по можливості, просто розгляньте, будь ласка, оці всі ваші питання і можете на ходу просто їх розгадати. Це так чисто, щоб вам було цікавіше. Отже, сьогодні ми будемо розмовляти про те, що наші зачіски, всі, які ми бачимо навколо нас, діляться за призначенням, по модності і за стилем. І давайте будемо просто розглядати, так, які вони, власне, їхня класифікація. Отже, за призначенням наші зачіски можуть бути повсякденними, вечірніми, спеціального призначення, це переважно таке, як весільна. Це також туди може бути зачіска для театру, для цирку, так? Тобто такі спеціальні. Також конкурсні, також ділові. Далі будемо глибше дивитись на що? На повсякденні. Так, це зачіски, які використовуються на кожен день. У вас там є ті всі питання, комусь це власне попадеться. Отже, які вони? Вони зручні, вони стильні і вони комфортні. Це, як ви бачите, на коротке волосся. Тут вже більш такі середньої дужини. Далі також середньої, асиметричні, так, актуальні на сьогоднішній день. Дівчаточка, давайте ми просто вас потім, ну, якби поміняємо. Одні вийдуть, інші сидуть, окей? Окей. Так, далі. Знову ж таки, тут у нас різні варіанти повсякденних. Далі тут уже ми бачимо також повсякденні, але на довге волосся. Тобто ми можемо бачити, що це отакі стильні, але зручні зачіски. Так, також отакого плану. Вечірні, так? Наступний вид – це вечірні. Вечірні, я думаю, всі дівчата знають, це надійні зачіски, для яких використовують велику кількість лаку, блиску, прикраси та доповнення. Отже, власне, ми бачимо тут варіанти, так? Дивимось ще варіанти. Такі варіанти. Це доволі складна взагалі робота, так? Тобто такі от варіанти зачісок вже вимагають дуже такої великої фантазії майстра, техніки хорошої, ну і так далі. Тобто, власне, це так, зачіски спеціального призначення. Тобто сюди, як ми вже чули, це або весільні, це або власне для театру, для цирку, тобто для людей, які там виступають. Ну, тобто вони можуть бути дуже різними, вони можуть бути схожими до вечірніх. Так, ділові. Ділові зачіски – це зачіски, в яких є стриманість і класичність. Також, до речі, там у нас є дві дівчинки, старшокурсниці, які, власне, вже можуть вам підказати з вашими одними завданнями. Так? Також питайте їх, якщо є потреба. Ділові зачіски, так, як ви бачите, тобто є стриманість, класичність і строгість. Ще зразки. Як ви помітили, що на кожному фоні волосся воно по-різному виглядає. Тобто ми бачимо також тут, що колір відіграє велику роль. Конкурсні зачіски. Звісно, що конкурсні зачіски – це зачіски не за щодень, а ті, що використовуються на конкурсах перукарського мистецтва. В першу чергу вони несуть якісь такі дуже таку фантазію, нові тенденції. Тобто вони так частково потім переходять і трансформуються в реальні. Але самі конкурсні, вони доволі такі специфічні, ну і складні по виконанню. Так, також наступні конкурсні варіанти. Також тут частково є конкурсні варіанти такого плану. Тобто ми бачимо, що це з такими зачісками, ми звісно, що не ходимо в реальному житті, але вони також мають певний зміст, тому що вони створюють нові тенденції. Також іншого плану, тут бачимо цікаве фарбування. Далі у нас є характеристика зачісок по модності. По модності вони діляться на сучасні, на модні, на життєві, на консервативні та ультрамодні. Зараз ми будемо розбиратися з ними.
сучасні зачіски. Це зачіски, які були модними декілька років тому, і також вони і зберегли свою популярність. Тобто вони зараз також використовуються. Так, далі сучасні зачіски, інші зразки. Так. Далі модні. Модна зачіска – це та зачіска, яка набуває популярності саме зараз. Тобто це і, власне, такі модні тенденції. Так? Бачимо, наскільки це зараз актуально. Так, такого плану. Далі життєві зачіски. Життєві зачіски дуже перекликаються з повсякденною, з призначенням повсякденної зачіски. Тобто вона має бути зручна, комфортна, вона не вимагає особливої складної укладки. Ось ми бачимо, так, зразки різних стрижок, і зачісок, і стрижок, так, до такого плану. Так, секунду, добре. Ультрамодні. Ультрамодні зачіски – це ті, які виражають ультрамодне направлення. Тобто не просто модне, а прямо дуже модне. Тобто ми в натовпі першим ділом побачимо саме такі ультрамодні зачіски. Вони бувають різними. Зараз ми роздивимося. Тобто це такі також доволі креативні деталі тут застосовані. Ось, тут консервативні. Консервативна зачіска, дівчатка і хлопці, це її, власне, зачіска, яка була модною кілька років тому і, на жаль, своєї популярності не зберігла. Тобто, ну, ми бачимо, що тут в більшості, скажімо так, за винятком ось цієї зачіски, хоча вона трішечки от з хвилями, так? В іншому ракурсі трішки ми зараз хвилі, вони дуже актуальні і вони завжди будуть актуальними. Але в такому от ракурсі, як тут створено, вона трішки дійсно є консервативною. Ну і тут всі оці балики, бабети. Я думаю, що ви навіть в школі і не будучи перукарями, розумієте, що ці зачіски не є модними. Знову ж таки, варіанти отаких баликів. Ну, десь частково може ще зустрічатися, але в основному побажань нема. Далі. Далі ми з вами говоримо про стиль в зачісках і таким чином вони поділяються на класичні, на романтичні, на креативні, на спортивні, на фольклорні та історичні. Тобто їх доволі багато. Класичні зачіски. Тобто ми бачимо, що вони виконуються в чітких, строгих лініях, найчастіше більш такої натуральної форми, без кукетливих деталей, так? Стримані доволі. Хоча і мають свою таку певну ізюминку, як ви бачите, так? Але вони якби не є такими помпезними. Ось такого плану. Романтичні зачіски. Це дівчата наші всі знають, що що таке романтична зачіска? Це локони, це хвилі, це пишність волосся, це різноманітні, присутні там прикраси. Відповідно, що таких зразків зачісток ми бачимо дуже насправді багато. І будь-яку зачіску насправді можна зробити романтичною, додавши до неї навіть якусь незначну прикраску, там, якийсь один локон. І це вже буде також вважатися романтична зачіска. Далі спортивні. Звісно, що спортивні зачіски, стрижки, вони мають бути зручні. Вони можуть бути або на короткому волосі, або також мають присутні гладкі лінії. Вони зручні та красиві. Так? Отже, бачимо тут навіть на довгому волосі. Так? Це також є, власне, що? Зручні зачіски. Окей? Окей. Що таке фольклорна зачіска? Звісно, що фольклорна зачіска – це є романтична зачіска, але вона має такі національні, вона має такі національні деталі. Ну, звісно, що тут у нас представлені українські фольклорні зачіски. Ми бачимо зразу, так, чим характерні, власне, ось наші такі фольклорні зачіски. Це і віночки, це плетіння, це ось такі всі національні особливості. Далі в нас начаться історичні зачіски. Це, власне, зачіски, які відносяться до конкретної епохи. І ми стараємося їх доповнити, ну, і виконати повністю. Окей, заходь. Так, можете теж зупиняти. Також бачимо інші зразки тут історичних зачісків. Пройдемося. Так, швидесно по креативні зачіски. Також бачимо, що креативні зачіски – це дуже такі незвичні зачіски. Ми їх також помітимо в натовпі дуже швидко.
Бачите? Ось, авангардні. Авангардні – це взагалі зачіски, які ми бачимо лише на полі. Тобто ми, в принципі, таких зачісок в реальному житті не використовуємо, не ходимо з ними, не демонструємо, але на полі ми про таке можемо побачити. Це такі з каркасами, з накритим волоссям, з незвичними кольорами. Так, і тут ще в кінці в нас є тенденції. Чоловічих стрижка, так, на сьогоднішній день, які є актуальні. Ну і в жіночок. Все. Все. Дякую вам за увагу. Ми сьогодні з вами будемо говорити про те, що наші зачіски бувають дуже різними. Так? Власне, всі зачіски, які ми можемо бачити навколо нас, можна характеризувати і ділити за призначенням, по модності і на стилі. І відповідно, що давайте подивимося зразки. На людей діляться за призначенням, бачимо, що діляться на повсякденні, на вечірні, на ділові, на конкурсні та особливо спеціальне призначення. Це що стосується власне весільних зачісок або зачісок для театру і так далі. Далі будемо просто розглядати красиві зразки власне повсякденних зачісок. Тут ми бачимо такі більш, скажімо, стильні, зручні, комфортні стрижечки на коротке волосся. Тут ми бачимо вже більшу подовжену середню. Так? Це власне от такого плану повсякденні зачіски. Також далі ми тут бачимо та на довгі волосся, так? Зручні. Далі бачимо вечірні. Так? Вечірні зачіски всі дівчата полюбляють, тому що власне це є зачіски красиві, такі вишукані, так? Власне комісійні, тут можна більше розігнатися. Ось, бачимо такі зразки, цікаві. І якщо ви до нас будете вступати, ми з цього всього навчимо. Тут зачіски особливого спеціального призначення, як я вже говорила, весільні, видовищні і так далі. Це, власне, вони можуть бути різними. Тут є весільні, де стосуються і вечірні варіанти. Так, тут у нас вже є нові зачіски, строгі, бачимо такі прості доволі. Так. Ну, тут повинен бути такий стриманий стиль. Тут конкурсні, бачите, дуже такі видовищні, дуже такі незвичні. Ми бачимо саме їх на конкурсах. Так, такого дуже цікавого плану. Виражені також різними доповнені кольорами. Так, далі ми бачимо характеристику комодності. В комодності наші зачіски діляться на сучасні, на модні, на життєві. Ультрамодні і консервативні, так? І розглянемо також зразки сучасних зачісок, такі, які зараз актуальні. Модні, так? Це більш такі, скажімо, вже креативніші, хоча вони дуже схожі до сучасних. Життєві також дуже такі наближені, власне, в тому самому плані, як повсякденні, так? Це і є, власне, наші життєві повсякденні зачіски. Зручні, які не вимагають такої особливої укладки, можуть бути різними, як ми бачимо, так? Ультрамодні – це ті зачіски, які ми завжди в натовпі дуже швидко побачимо, так? Тобто такого плану зачіску ми не пропустимо. Консервативна – це та, що була колись модною і на даному етапі вона відійшла трішечки, так? Відповідно, що от такого плану вони виглядали. У стилі зачіски діляться також на класичні, романтичні, креативні, спортивні, історичні та фольклорні. І дивимося на класичні, так? Тут доволі така стриманість присутня. Але також є в нас така певна ізюминка в цих зачісках. Романтичні всі люблять дівчата, пишність, і локони, і хвилі. Це те, що також дуже актуальне. Ну, тут вони можуть бути більш складними, вишуканими. Так, такого плану. Далі, спортивні ці дуже зручні на сьогоднішній день, бачимо, так, можуть бути на короткому, на довгому. Тут фольклорні. Ну, звичайно, що фольклорна зачіска – це є романтична зачіска, яка є, скажімо, містить національні деталі. Ну, і звісно, що тут у нас наші українські зачіски присутні, дуже красиві, оздоблені віночками, квітами. Історичні зачіски – це, звісно, що ці зачіски відносяться до конкретної історичної епохи. Так, от таким чином, власне, бачимо
відтворені повністю такі, як були в історії. Тут креативні. Звісно, що і зачіски креативні, ми також натовпі не пропустимо, вони дуже кидають за очі своїм дизайном, своїм кольором та ось такого назву. Креативні авангардні зачіски, це суто зачіски, які власне присутні переважно на подіумах. Так, що, в принципі, в житті реальному ми їх не використовуємо. Ну, але ми маємо знати про те, що такі зачіски існують. І тенденції моди в чоловічих. Так, ми бачимо з вами, які зараз актуальні чоловічі форми стрижу і жіночі. На тому дякуємо за увагу. Ми такий екскурс вам зробили.